Ми приходимо на цвинтар, щоб дозріти, як люди віри. Спільна молитва на Янівському цвинтарі у спомин усіх померлих вірних. Радію, що сьогодні є гарна погода, так само, як вчора, адже нас так багато зібралося в ці дні, що пам'ятаємо про наших померлих і можемо за них молитися. Це вираз Божої любові до нас, а також вираз нашої вдячності, пам'яті та нашої віри у воскресіння і вічне життя, зазначив єпископ Едвард Кава у вступному слові під час поминальних урочистостей на Янівському цвинтарі у Львові 2 листопада. У спомин всіх померлих вірних львівські римокатолики традиційно зібралися біля надгробку святого Йосифа Більчевського. Святу месу та поминальну молитву очолив єпископ-помічник львівської архідіоцезії Едвард Кава. У перші століття християни звершували Євхаристію у катакомбах, на цвинтарях, біля гробів померлих, мов у проповіді єпископ Едвард Кава. З одного боку, це було логічно, бо там вони були найбезпечніші, вони могли молитися. Але з іншого, це також мало дуже глибокий та есхатологічний вимір. Перебуваючи у катакомбах чи на цвинтарі, вони могли дозрівати як люди віри. Я думаю, що сьогодні ми також приходимо сюди, на цвинтар, не тільки для того, щоб принести квіти та запалити свічки, а перш за все ми приходимо як віруючі, щоб також дозрівати. І для нас важливо, щоб сьогодні у цьому контексті ми прожили цей день молитви за померлих. Єпископ Едвард Кава закликав вірних прагнути до вічності. Нехай ця наша спільна молитва і присутність буде подякою Господові, тим людям, котрі дали нам віру, і завдячуючи яким ми можемо нині тішитися із переданих нам духовних скарбів. Завдяки благодійникам із Польщі та волонтерам польських організацій міста Львова на могилах Янівського цвинтаря запалали лампадки. У поминальній урочистості на Янівському цвинтарі взяла участь консул Республіки Польща у Львові пані Еліза Дзвонкевич. Пані, гдибиш ту був, мій брат би не умару. Он не отбирав вірдіння і хвали, коли мовив через пророку. Вєжем в єден святий повшехний апостольський Кощу. Аби пан Бог ласкаві обдажив їх своїм милосердям. Тебе просимо. Вислухай нас, пані. Się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Co roku widzimy, że możemy tutaj właśnie dzięki ich pracy też w taki sposób uczestniczyć we mszy świętej, że słyszymy się, że możemy jeden drugiego widzieć. I przekazuję też jeszcze dzisiaj pozdrowienia. Wczoraj wieczorem rozmawiałem z księdzem arcybiskupem. Pochylcie głowę na błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka. I przez zmartwychwstanie swojego Syna dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania. Ojciec i Syn i Duch Święty.